Красавці, так? Да? Це нова технологія. Дощ іде якраз, нормально. Ну то так, але це таке. Якраз нормально. Машин немає, диви, блядь. І це їх немає. Я їх теж не пойму. Відкрили би там, взяли би об'єкт там, ззаді, з другої сторони. Щоб машини Це такі. їхня машина. Без лопата. Може, Запасна лопата. може і їхня. Тільки вона своїм ходом уже не уїде, по-моєму. Зараз фари посадять акумулятор. І все. Вони ж... Ой. Що радувати на 2 дня? Ні, я не езжу.